Вранці 29 липня було зупинено рух автотранспорту у районі Варварівського мосту. Таким чином, активісти однієї з громадських організацій висловили протест у зв'язку із недотриманням норм і правил пересування великовантажного транспорту магістралями Миколаєва. Два зупинених на виїзді з мосту Зерновоза заблокували рух з боку Варварівки. Автомобільний затор розтягнувся через увесь міст і за його межами. Такі вантажівки, рухаючись магістралями міста, у спеку руйнують дорожнє покриття, навіть нещодавно відремонтоване. Тому активісти вирішили таким кардинальним чином привернути увагу до цієї проблеми. Ситуацію прокоментував перший заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко. Я з розумінням відношусь до акції, яка відбувалася. Вот, накипело, потому что, к сожалению, перевозчики, водители, частники больших грузных автомобилей, они элементарно не выполняют решение горисполкома, принятого еще 13 февраля сего года. Там, где четко написано два требования. Самое основное из них – это соблюдение температурного режима, допустимого по всем нормам техническим. Это плюс 28 градусов, такого рода автомобили в город заезжать не должны. Вот. И вторая норма, которая там записана, это уже более для ежедневного удобства горожан, в часы пик большой грузный транспорт тоже не должен заходить в город. Это с 6 до 9 и с 16 до 19. Но, к сожалению, это ничего не выполняется. У результаті проведених переговорів представників місцевої влади, міліції, активістів було досягнуто згоди про розблокування руху транспорту. Зупинені зерновози, які їхали з перевантаженням, було усунуто з дороги. Відносно водіїв-порушників складено адмінпротоколи. Тому сьогодні було совещання у Ніколая Павловича Романчука на цю тему. Були ряд представників фірм-перевозчиків больших грузних автомобілів, общественность, дорожные службы государственные, ГАИ. Вот, и все-таки, выслушав все доводы, все за и против, было принято решение все-таки прежде всего выполнять решение исполкома, хотя бы в части соблюдения температурного режима. За словами Юрія Андрієнка, відповідні служби на в'їздах до міста контролюватимуть рух великовантажного транспорту. Активісти також обіцяли пильнувати. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини.